Сказ – надзвичайно небезпечне вірусне захворювання усіх теплокровних тварин і людини. Захворювання вражає нервову систему, а у разі неотримання кваліфікованої медичної допомоги закінчується неминучою смертю. Сказ – це одна з самих небезпечних захворювань на даний час, тому що лікування від сказу немає. Днями в одному з сіл Мукачівського району виявили сказ великої худоби. В головному управлінні Держпродспоживслужби в Закарпатській області запевняють, для Станова це не новина, а швидше звична ситуація. А все тому, що територія випасу великої рогатої худоби знаходиться поблизу лісу, а дика флора і фауна є джерелом вірусу. Вірус проникає через пошкоджену шкіру чи слизову оболонку, а інкубаційний період може тривати до року і більше. Та виявити, що з твариною щось не так, зовсім не складно, адже симптоми очевидні. Хвороба виявляється в основному вже в останні дні загибелі тварин. Тобто проявляється у тварин водобоязнь, світлочутливість, хитка хода, відсутність апетиту, апатія, порушена координація рухів тварин, велика слюнотеча і водобоязнь. А побачивши ці ознаки, необхідно негайно звертатись до ветеринарної служби. Забіг хворої тварини заборонений. Ми виїжджаємо комісійно, проводимо відбір патматеріалу, тобто головного мозку, вивозимо тварину на місце захоронення, спалюємо труп. Місце спалення, захоронення, відбору патматеріалу, подвір'я, гноївку, все дезінфікуємо. Для запобігання таких ситуацій Мукачівська ветеринарна лікарня проводить щеплення усіх тварин Мукачівського району. А також, розповів ветеринар, систематично з літаків до лісу скидають вакцину-приманку для хижих тварин. Та не менш важливо ще й контролювати їхню популяцію. Наші спеціалісти попередньо повідомляють голову сільської ради, що буде такого-то числа проводитися щеплення. Проходимо подворно, кожен двір стукаємо. Відкривають, ловлять нам тваринок, ми прививаємо. Прививка проводиться безкоштовно. Щодо продуктів тваринного походження, вживати їх, якщо видимих ознак захворювання у худоби не виявлено, можна. Небезпеки така продукція не несе, запевнив Василь Туряниця. Та все ж певні рекомендації є. Кипятіння вбиває зразу буквально за хвилину. Кипятіння вбивається вірус. Але коли іде вже клінічні ознаки, ми бачимо, тварина втрачає молоко. Тобто кожен господар знає, що пити таке молоко від хворої тварини при будь-якому захворюванні не можна. Якщо немає клінічних ознак, можна споживати спокійно це м'ясо, що забили цю тварину до того, не знаючи, що вона повинна там захворіти через день-два, воно не впливає ні на що. Лише при явних клінічних ознаках тварина являється переносчиком вірусу сказу. Якщо його заморозити, на протязі там 2 місяців, є періоди на деякі інвазійні захворювання, то вони вбиваються в морозиці при мінус 18-20 градусів. Але якщо ви переварюєте м'ясо, люба проварка м'яса або глибока прожарка в духовці, більше 60 градусів, якщо всередині м'ясо прожарюється, вбиває практично усі віруси. Бережіть себе, щеплюйте тварин і пам'ятайте, що хвороба – це страшна і навіть смертельна.